Напередодні початку нового навчального року у Сумах відбулася щорічна серпнева конференція педагогічних працівників «Освіта сьогодення – від викликів до можливостей», яка стала платформою для об'єднання фахівців в галузі освіти та представників влади задля обговорення та вирішення нагальних питань. За словами очільника міста Олександра Лисенка, сумські школи готові до нового навчального року, адже в більшості закладів освіти завершили облаштування укриттів. Минулого року, ви пам'ятаєте, як проходила конференція, вона трошки була в іншому форматі. І дійсно, ми приділили увагу тільки тому, що ми зустрілися і хоча б щось обговорили. Тому що складно було щось прогнозувати і будувати плани навіть на цей рік. Але ми намагалися це робити. Но будувати захисні споруди ми почали з вами ще з минулого року. Може, не все вдавалося, але мета була поставлена, і сьогодні я вважаю, що мета 23 заклади, так? 24 заклади із 39 і 40. З посадочком 26 із 38. Чи є кращий результат в області? Немає. І це визнає сьогодні і обласне управління, і обласна адміністрація. І, до речі, я передаю вам подяку за вашу роботу від керівництва області. Проте в деяких закладах ще триває робота з дооблаштування наявних укриттів і пошуку можливостей забезпечення ними закладів освіти для організації освітнього процесу в змішаному та очному режимах. Основна комісія, яка вже відбулася, обласна комісія ОВА, вже дало погодила. На даний момент, якщо не помиляюся, 70 закладів освіти, які мають акти рекомендації, які мають, якщо не мають актів, або може буде ще така ситуація, що будуть підвальні приміщення ще ремонтуватися, але у них є цей акт, що вони готові. І плюс є такі заклади, які позаключали відповідні договори з найпростішими укриттями, з об'єктами, які знаходяться в безпосередній доступності. Тому такі також заклади буду рекомендувати. Про те, яким чином буде проходити навчальний процес з 1 вересня, розповіла начальниця управління освіти і науки Сумської міської ради Неля Вербицька. Цьогоріч він буде організований у трьох форматах – очному, дистанційному та змішаному. І залежатиме від наявності укриття в закладі освіти, його площі, кількості місць, придатності до використання, а також безпекової ситуації. В закладах освіти провели опитування батьків щодо готовності, щоб їхні діти ходили до закладів освіти. За результатами опитування 54% дали згоду на очну форму навчання, 46% на дистанційну форму навчання. За кордоном у нас навчається 580 дітей. Ми пропонуємо в закладах освіти створити модульні класи для того, щоб ті діти, які перебувають за кордоном, і ті діти, які знаходяться в місті Суми, але не дають батьки згоду на навчання, щоб такі класи організовували і проводили дистанційну форму навчання. Тобто одні будуть дистанційно навчатися, інші мають бажання, будуть ходити до школи і отримувати освітні послуги. Щодо закладів дошкільної освіти, але ще раз хочу наголосити, що комісія обласної військової адміністрації рекомендовано 76 закладів загальної середньої освіти і закладів дошкільної освіти до очної змішаної форми навчання. Але рішення про форму навчання, про структуру навчального року, про робочий тиждень приймає педагогічна рада. Тимчасова окупація, бойові дії, повітряні тривоги і перебування в укриттях, відсутність електроенергії та нестабільний психологічний стан – неповний перелік чинників, які впливають на якість освіти дітей. За висновками педагогів та науковців, це призвело до певних освітніх втрат серед учнів. Зараз наше головне завдання спільно з засновниками, з керівниками закладів освіти – зробити все можливе, щоб оті освітні втрати, про які ми зараз говоримо, ми змогли подолати в цьому навчальному році. В першу чергу, враховуючи безпекову ситуацію, по-друге, зробити все можливе, наші керівники, вчителі знають, як це робити. До речі, я хочу зазначити, що вчителі Сумщини, Сумської територіальної громади є одними з найкращими навіть не тільки в області, а й в Україні. Сертифікація вчителів початкових класів вже 5-й рік поспіль і є флагманами, це вчителі саме Сумської територіальної громади. Зараз ми будемо проводити сертифікацію вчителів незалежно математики і української мови. І я впевнена, що серед них саме вчителі української мови і математики Сумської територіальної громади. В
Всупереч серйозним викликам в організації освітнього процесу через війну, педагоги використовують всі можливості, аби діти продовжували здобувати ґрунтовні знання, щоденно вдосконалюючи свої професійні навички. Ті виклики, які приніс нам навчальний рік минулий, це і безпекова ситуація, це і відсутність сертифікованих укриттів, це перебої з електропостачанням, це технічне забезпечення педпрацівників, це виїзд дітей і вчителів за кордон. Не дивлячись на те все, ми продовжували невпинно працювати. Що стосується технічного забезпечення педагогів, то ми тісно протягом року співпрацювали і дуже вдячні фондам і благодійним організаціям ЮНІСЕФ, фонду Олени Зеленської, Систематика України, щоб, скажімо так, допомогти учням в умовах відсутності світла. Ми ознайомлювали дітей і батьків із таким контентом, як всеукраїнська школа онлайн. Чому? Тому що саме ця платформа, з нею, точніше, можна працювати, коли відсутній доступ до мережі інтернет. Усупереч наявним перешкодам, українська освіта обов'язково вистоїть і стане сильнішою. Це буде ключем до щасливого майбутнього кожного українця, основою прогресу та розвитку нації, а значить і фундаментом її майбутнього.